Думай про майбутнє вже зараз. В рамках проєкту «Школа соціальної журналістики» в Миколаєві триває дводенний семінар для журналістів із питань Паризької кліматичної угоди та її наслідків для України. Відомі тренери та експерти пояснили цілі угоди та головні аспекти у висвітленні економічно-екологічної тематики. Академія української преси за підтримки представництва фонду Конрада Аденауера в Україні останні 6 років активно займаються розвитком та впровадженням медіаосвіти в Україні. За минулий рік вони провели більше 100 подібних семінарів та тренінгів на соціально актуальні теми. Миколаївська область не відстає від інших областей, які мають ті ж можливості. Але тут я бачу, є люди, які хочуть цим користуватися. Так що це головне. Не тільки фінанси, які йдуть извне, а еще люди, которые умеют и хотят научиться использовать это и применить так, чтобы это было полезно для области. Цього разу головним напрямом семінару є результати Паризької кліматичної угоди і які зміни вона несе для економіки України. Зрозуміло, що для Миколаївщини ці питання є вкрай актуальними. Електростанція атомна, власна, південноукраїнська, є інші кліматичні проблеми. І, звичайно, це важливо для аудиторії, а значить, воно має бути гідно представлено. І от ми хочемо дати відомості, дані, знання, які допоможуть журналістам донести оцю важливу інформацію до аудиторії. Олег Гичка, експерт з питань екологічної економіки та кліматичних фінансів, пояснив слухачам причини такого занепаду української економіки. Поруч з неефективним використанням ресурсів ми неефективно використовували кошти. Тобто ми не фінансували ні ЖКХ, ні інші сфери економіки, що й призвело через 25 років нашої незалежності практично до втрачення потенціалу. Експерти з економічних та екологічних питань пояснювали журналістам, студентам та громадським діячам, в яких джерелах шукати інформацію. Всі ці джерела вони не українського походження, вони всі англомовні, тому відповідно моя перша задача – показати, де вони є, яким чином вони виглядають, де найбільш якісна інформація і куди в першу чергу потрібно звертатися, ну, на що потрібно в першу чергу звертати увагу. А тренери-журналісти пояснювали, як точніше та краще доносити великий обсяг інформації до медіаспоживачів. Розглядали питання актуальності, балансу цікавого та важливого, а також шляхи подання інформації, що матиме значний вплив на аудиторію. Рація вона сприймає гірше, будь-яка людина. А от емоційні якісь моменти, вони сприймаються, вони діють безпосередньо, і таким чином це призводить до того, що людина сприймає спектр інформації. Інакше, якщо не буде емоцій, вона просто не буде його сприймати. Семінар триватиме 2 дні, впродовж яких на учасників очікує як лекційна частина, так і практичні завдання, які, за словами тренерів, допоможуть краще зрозуміти складну тематику семінару. Катерина Лисюк, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.